За 13 років на конвеєрі Mazda CX-5 встигла стати справжньою іконою бренду. Понад 4,5 мільйона проданих автомобілів у 2 поколіннях, присутність у сотні країн, результат, який говорить сам за себе, та заслужена репутація золотої середини серед кросоверів. 2 роки тому доля моделі повисла на волосині. Здавалося, що її витіснить нова Mazda CX-50, майже така ж за розмірами, але з іншим акцентом. Однак ринок розставив все по місцях. CX-5 виявилася не тільки популярнішою, а й допомогла Mazda встановити рекорд з продажу минулого року, тож ідея замінити її виявилася, м'яко кажучи, передчасною. Надихнувшись цим успіхом, японці прийняли важливе рішення – дати зелене світло 3-му поколінню. Японський виробник підкреслює: перед нами абсолютно нова Mazda CX-5, створена з нуля, але зберегла свій відомий характер. Інженери та дизайнери зібрали докупи весь 120-річний досвід компанії, щоб створити кросовер нового рівня. Новинка отримала просторий салон, зручну та зрозумілу мультимедіа, сучасні технології та все, що потрібно для безпеки та комфорту. Mazda знову робить ставку на драйв, стиль та увагу до деталей і, схоже, знову не схибила. Як і передбачалося, нова Mazda CX-5 3-го покоління – це еволюція знайомого кросовера, але змін тут достатньо, щоб вважати її повноцінною новою моделлю. В основі дизайну – оновлена філософія Кодо, яка робить зовнішній вигляд CX-5 ще більш виразним та цілісним. Передня частина тепер виглядає ширше і потужніше. Фірмова решітка Mazda Wing ефектно вписана між кутастими фарами, а натхнення дизайнери брали в принципі кігумі – це коли в японській архітектурі все тримається без жодного цвяха, тільки на точних з'єднаннях. Цей підхід несподівано знайшов відображення навіть в елементах кузова та оформленні крил. Ззаду кросовер отримав нові кутасті ліхтарі. Тепер CX-5 візуально ближче до старших моделей, таких як CX-70 та CX-90. А замість звичного логотипу марки на кришці багажника тепер великий напис Mazda. Оновлений дизайн приніс не тільки свіжий зовнішній вигляд, але й габарити, що відчутно підросли. Колісна база тепер на 80 мм довша та становить 2815, що дало кросоверу додаткові 115 мм у загальній довжині, довівши її до 4690. Також модель стала ширшою на 15 мм, 1860, і вищою на 20 мм, 1695. Пропонуються колеса діаметром від 17 до 19 дюймів. Дорожній просвіт виробник поки вважав за краще залишити в секреті. Швидше за все, він залишиться у колишніх рамках – від 185 до 215 мм. Додаткова довжина автомобіля дозволила збільшити дверні отвори. Тепер сідати і виходити стало зручніше, що було однією з головних претензій до попередньої моделі. Хоча точні розміри Mazda поки не розкриває, але запевняє – другий ряд у CX-5 – один із найпросторіших у класі. Простір багажника побільшало завдяки збільшеній довжині. Тепер покупці одержать додаткові 50 мм у довжині та 25 мм у висоті вантажного відділення. При цьому висота навантаження знизилася на 15 мм порівняно з попередньою моделлю. Це відмінний бонус, який полегшує завантаження навіть великих і важких предметів. Об'єм під шторкою зріс на 61 літр до 583. А якщо скласти спинки заднього ряду, обсяг збільшується до 2019 літрів замість колишніх 1638. Підвізка, по суті, залишилася незмінною. Пружинна спереду стійки Макферсон, ззаду незалежна багатоважелева. Але все не так просто. Інженери повністю переналаштували її поведінку. У результаті обіцяють відчутно більший комфорт та стабільність, особливо на нерівній дорозі чи поворотах. Кермо також підкоригували. Тепер воно вимагає менше зусиль і краще підходить для далеких поїздок. Важливе оновлення – гальмівна система тепер по дротах, тобто педаль гальма більше не пов'язана безпосередньо з гальмівними механізмами. Усі команди тепер передаються електронно.
Таке рішення, за словами інженерів, дозволяє скоротити час відгуку та м'яко інтегрувати рекуперативне гальмування, коли стартер-генератор допомагає уповільнювати машину та одночасно заряджає батарею. Третє покоління CX-5 для Європи має силовий агрегат eSkyActiv-G з 2,5-літровим дефорсованим атмосферним двигуном потужністю 141 сила і крутним моментом 238 Нм. До нього доданий м'який гібрид – невеликий 24-вольтовий стартер-генератор, який видає до 7 сил і 48 Нм, головним чином допомагаючи при торканні з місця. Живиться цей помічник від компактної літій-іонної батареї ємністю 0,22 кВт-годин. Коробка передач – 6-ступеневий автомат SkyActiv Drive власної розробки. Можна вибрати між переднім та повним приводом. Але варто зазначити, що навіть базова версія помітно додала у вазі майже на 200 кг, тепер мінімум 1630. Розгін до сотні займає 10,5 секунд для передньопривідної версії і 10,9 секунд для повнопривідної, а максимальна швидкість обмежена на 195 км на годину. Виробник заявляє, що середня витрата палива передньопривідної версії становить близько 7,3 літрів на 100 км, а повнопривідної – трохи більше 7,7 літрів. Для ринку США анонсована версія з тим же 2,5-літровим атмосферним 4-циліндровим двигуном, але без стартера-генератора, класичний мотор з потужністю 187 сил і крутним моментом 200 Нм. У парі з ним працює 6-ступеневий автомат і стандартний повний привід iActiv, який добре знайомий шанувальникам Mazda. Цей двигун давно зарекомендував себе як надійний та збалансований варіант. Інженери Mazda трохи перекалібрували цей силовий агрегат, щоб він став чутливішим до стилю водіння та м'якше реагував на нього, забезпечуючи більш комфортну та плавну динаміку руху. В 27-му році Mazda порадує покупців новою бензоелектричною версією CX-5. Важливо, що цього разу гібридна технологія повністю своя, створена всередині компанії, а не запозичена у Toyota, як раніше. Основою послужить свіжий мотор SkyActiv-Z, який має зробити їзду економічною та приємною. А ось дизельним версіям, зважаючи на все, місце в майбутньому Mazda CX-5 вже не світить, принаймні точно в країнах ЄС. У новому оформленні інтер'єру кросовера дизайнери зробили ставку на сучасні тенденції, пожертвувавши при цьому частиною фірмового стилю. Панель приладів тепер повністю віртуальна на 10,2 дюйма. У базовій комплектації кросовер отримав центральний екран на 12,9 дюймів, а в більш дорогих версіях – великий 15,6-дюймовий сенсорний екран, найбільший в історії Mazda. Нова мультимедійна система працює на платформі Google з інтеграцією Google Assistant та Google Maps. Навіть клімат-контроль тепер регулюється лише через меню медіа-центру. Так, світ сенсорів та глянцю переміг. Фізичні кнопки біля селектора перемикання передач зникли, як і колишній джойстик керування системою та колесо гучності. Однак елементи керування на кермі виконані як фізичні кнопки. На тлі безлічі сучасних рішень цікаво побачити збереження традиційного селектора коробки передач, який дивом зберігся. Передні сидіння тепер розташовані трохи вище, що додає комфорту та покращує огляд дороги. У списку опцій – панорамний дах, проекційний дисплей та аудіосистема Bose з 12 динаміками. Варто відзначити, що в автомобілях з програмним забезпеченням Google з'явиться новий голосовий помічник на базі штучного інтелекту. Він дозволить керувати функціями машини без допомоги рук, просто розмовляючи із системою. Власники зможуть ставити складні питання та вести природний діалог, а також отримувати корисні підказки у процесі спілкування. Абсолютно нова Mazda CX-5 продовжує залишатися еталоном безпеки у своєму сегменті. Ця модель давно заслужила на репутацію одного з найнадійніших автомобілів, підтверджену престижною нагородою Top Safety Pick Plus.
Водії можуть розраховувати на потужний набір стандартних та додаткових систем допомоги. Серед них з'явилися нові функції удосконаленої системи підтримки, які роблять водіння ще безпечнішим та комфортнішим. На європейському ринку продаж нової Mazda CX-5 стартує вже наприкінці цього року. Наприклад, у Німеччині мінімальна рекомендована ціна становитиме близько 35 тисяч євро. Для клієнтів з Японії та Америки нова модель з'явиться у 2026 році. Японці представляють третє покоління, в якому зібрано весь досвід компанії та збережено характер, що полюбився мільйонам. Новинка пропонує більше простору, сучасних технологій і відомий дизайн – стильний, динамічний і в той же час по-японськи точний. Mazda CX-5 – це ідеальний баланс між практичністю та драйвом, перевірений часом. І з виходом нового покоління вона готова продовжувати підкорювати дороги та серця водіїв у всьому світі. Адже коли техніка з душею зустрічається з досвідом, виходить автомобіль, яким хочеться керувати знову і знову. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!